Боксер Ломаченко продовжує судитися з Міністерством оборони через землю в Акермані. Дворазовий олімпійський чемпіон так і не отримав земельну ділянку в рідному Білгороді-Дністровському, яку йому виділили ще 7 років тому. Чергову перемогу боксер здобув в Одеському апеляційному господарському суді, де визнали, що міськради виділили ділянку правомірно. Зазначимо, що тяганина триває вже по 5-му колу, а процес 7 років. 2 роки тому місцева мерія обіцяла надати Ломаченку іншу ділянку, теж у районі Фортеці, але далі від лиману, однак наразі цього не відбулося.